На носі місяць президентства Володимира Зеленського. І це, певно, найдивніший перший місяць серед усіх президентів нашої держави. Зеленському і досі не вдалося навіть призначити міністрів за своєю квотою – оборони та закордонних справ. Та й інші, менш значущі призначення відбуваються дуже кволо. Які кадри новий президент все ж таки змінив та які призначення планує, розбиралася Інна Томіна. Ні дня без кадрових ротацій. Цього тижня за рішенням президента обезголовлені низка українських областей. 11 губернаторів звільнили, 4 подали у відставку самі. І це лише початок. Президент України наполягає на тому, що повинні бути звільнені всі губернатори. Ці крісла довго не порожнітимуть. Паралельно зі звільненнями йдуть пошуки нових облич. Критерії нашого відбору – це порядність, це професійність, це відсутність зв'язків з будь-якими корупційними схемами. І нам допомагають у відборі цих людей міжнародні HR-компанії. Ну, крім того, бажано б, щоб ці кандидати вже мали якийсь план розуміння, з ким вони будуть працювати на місцях. Можуть бути призначені люди, до яких будуть запитання. Тут же ж треба виходити з того, що голів обласних адміністрацій, як правило, призначають із членів місцевих команд. Так як у Зеленського і «Слуги народу», як такої партії, яка була от буквально створюється, такої великої команди немає, так вони намагаються це балансувати. Частково через цей ліфт, який вони проєкт створюють, частково через... скажімо так, дружні зараз поки що ми бачимо фракції. Обозголовленими області можуть бути до завершення парламентських перегонів, кажуть експерти. Та в уряді обіцяють з призначеннями не затягувати. Дійсно, зараз відбувається відповідно після виборів президента, голови адміністрації складають свої повноваження. Але я наголошую, що залишаються заступники голів. Якщо вони там прослаблялись, то я хочу передати їм привіт і сказати, щоб не розслаблялись. Відбулися і регіональні кадрові чистки СБУ. На місцях зняли начальників спецслужб. У мінус пішли у прикордонних областях – Одеській, Львівській, Вінницькій, Чернівецькій та Закарпатській. На Банковій пояснили просто – контрабанда. Було прийнято рішення щодо звільнення 5 керівників регіональних управлінь Служби безпеки України. Це ті, які відзначилися, грубо кажучи, в негативному плані у сенсі явища, яке пов'язане з контрабандою. Добрався цього тижня президент і до голови Служби зовнішньої розвідки. Його навпаки призначили. Головним розвідником став чинний депутат-мажоритарник Владислав Бухарєв. І вибір цієї кандидатури спричинив обурення і навіть скандал. Усе через російську медаль ФСБ Бухарєва і його давню дружбу з кварталом. Ми говоримо з вами про бізнес-партнерів, ми говоримо про державну нагороду від Російської Федерації, а його колега написав допис пану Бухарєву про те, що в нього є такі ж самі нагороди від, ну, не лише від спецслужб Російської Федерації, але в тому числі від країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Але це упускається. Упускається той момент, що ця людина приймала участь в АТО. Ще одне помітне призначення – в «Укроборонпромі». Туди членом наглядової ради пішов працювати колишній український міністр литовець Айварас Абромавічус. Його місією одразу охрестили надати прозорості скандальній структурі. Якщо пригадати 2014-2015 рік, він подолював історії, які стосувалися приватизації, впровадження прозоро в системі державних закупівель. Тобто все те, що називається корупційні прояви в державному секторі економіки. І тут ми з вами повертаємося до історії, яка стосується «Укроборонпрому». Є проблеми корупції? Є. Є проблеми з закупівлями? Є. Є факт неефективного використання майна державних підприємств? Державного майна? Є. Айварас Абромавич – це людина, яка афілійована з нашими західними партнерами. Геополітичними, фінансово-економічними, військово-політичними, військово-стратегічними. І їм важливо, щоб була реформа «Укроборонпрома», щоб він був прозорий. Прозоро натякнули на звільнення і українському генпрокурору. Таке подання вже підписане. Мовляв, не влаштовує відсутністю Юрія Луценка профільної освіти. Та й намір звільнити генпрокурора Зеленський заявляв давно. Луценко не буде просто так покидати свою посаду, він буде боронятися. Я не думаю, що сьогодні у нового президента є можливість поміняти генпрокурора. Парламент на це не піде. Та на Банковій не здаються. Друга спроба звільнення чекає на керівника МЗС. Минулого разу депутатам забракло голосів за відставку Павла Клімкіна. Цього разу в президента запропонували альтернативу. Президент підписав подання про увільнення Клімкіна з посади міністра закордонних справ, а також вніс подання на призначення Пристайка Вадима Володимировича міністром закордонних справ.
Чи підтримують кандидатуру Пристайка депутати – питання відкрите. А от сам Клімкін таке призначення вітає. Щодо власних планів, говорить коротко. Писатиме книги і залишиться в політиці. Тобто ми з вами можемо говорити про адміністрацію президента, про кабінет міністрів, про посаду посла. Інна Томіна, Юрій Романюк і Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».